Доброго вечора. На телеканалі АТР в середу ми з Музлар, в студії Imagine Park. Осман Пашаєв. У нас сьогодні дуже несподіваний гість, в тому сенсі, що ми зранку ще не сподівалися, що він у нас буде. Це письменник і видавець Валерій Басиров. Доброго вечора. Як і охоче погодився прийняти участь у нашій програмі. Добрий вечір. Добрий вечір. Видавницька справа в Криму. На якому рівні? Важко? Ви знаєте, я думаю, ні на якому рівні. Бо не існує. Можна порівнювати високий, середній, низький рівень. А в мене немає порівнянь, якщо ми можемо. У нас то видавниць дуже багато, але діючих, і вони нібито і діючі. Але от як питання постає, що а от на виставку якусь міжнародну чи якусь книгу, звідки взяти? І немає. Пане Валерію, простіше, от що читають в Криму? Є таке уявлення чи розуміння? В Криму читають письменники, читають самих себе, я так думаю. От, тому що вони охоче видають, а держава замовлень не дає. От і все. Ні, ну, державі, можливо, не потрібно давати замовлення? Чи на що давати їй замовлення? На підручники? Ні, тобто... підручники, я б не сказав. Підручники, само собою, наприклад, на класику. Чому б не давати, видавати класику двомовну? Да? Чому б не видавати класику, скажімо, кримсько-татарську, українську, щоб люди знайомилися з кращими зразками творів. Бо у нас, як правило, письменник, який живе, він рахує, що він класик. Да, і от як от багато кримських татарських письменників, да, от вони самі себе хочуть видавати, бо вони рахують себе класиками, і все. А читають кримсько-татарською і кримсько-татарських письменників? Ви знаєте, шкода, але ні. Дуже мало. Дуже-дуже мало. Це проблема всіх. Проблема і кримських татар, і проблема українців. Ну, а реальний наклад, який можна продати тих письменників, які зараз існують? От ви знаєте, Шакір Ріфат Алієв, да, який живе в Австралії, нещодавно видали ми книжки про Гаспринського. Він написав кримсько-татарську і, по-моєму, російською мовою. Да? То, по-моєму, з тих ми видали по 100 примірників. Він просив по 500. По скайпу ми спілкуємося, я кажу, а навіщо? Давай спробуємо 100 примірників, випустили по 100. І раптом по 10 примірників продали. От і все. Кримськотарська, ну, мова взагалі то інструмент. Чи має кримськотарська мова шанс бути користуватися більшим попитом сьогодні? Я думаю, має, якби ми робили, випускали нормальну літературу, починаючи з словників. Щоб... А якщо немає попиту? Слухайте, а щоб словники, щоб зі словниками читати, чи для чого? Чи... Словники для того, щоб людина, яка хоче вивчити мову, хоча б вона брала звідти щось. От ми, як правило, ми спілкуємося, і тритомник в мене є українською, скажімо, мови, да, мені цікаво. Є кримсько-татарські словники, якщо мені цікаво. Є інші словники, які мені, от в даний момент я, наприклад, займаюся тою темою, от, і мені цікаво переклад зробити. Я беру словники. Ну, звичайно, тому що використовуєте словником безпосередньо, але людина, яка взагалі не має відношення до перекладів, наскільки часто вона заглядає в словник прикладом? Чи наявність словників визначає потребу чи попит на мову? І да, і ні, бо для мене так. А от для інших, мені важко судити. Я знаю, що от в родині зараз і дружина чомусь почала читати Коран українською мовою. Да? Те, що ви переклали. Те, що я переклав. Ми хотіли це відкласти питання на потім, що ви відомі тим, що ви переклали, особисто ви перекладали, да? так. Але ви не знаєте арабської мови. Я перекладав, чесно, я перекладав з російської, англійської мов. От спочатку, перше видання. Друге видання я відкрив уже через інтернет, брав арабську мову. І от четверте зараз видання іду чисто по арабській мові. Але так само я спілкуюся з людьми, хто знає арабську мову. Да? Бо самі розумієте, через інтернет брати і робити переклад – це зовсім не те. Як довго перекладали? Як довго? Перше видання в мене пішло десь років 10.
Ну, а не вважаєте, щоб всі ці відтінки арабської мови передати, потрібно досконало знати арабську і досконало українську? Так. Українську, з українською проблем в мене немає, а от з арабською є і дуже великі проблеми, бо я не знаю. Тому в мене спеціальний зошит, я виписую ті слова, які я рахую, що так, і потім іду вже до людей і питаю, ви мені поясніть, я вірно оце тлумачу чи не вірно? Тільки так, я розумію, питання не стільки слів, скільки питання сенсів. Сенсів, так. Слова – це такі слова, можна. А хто консультує? Так, хто був арбітром того, що перекладає? Ви знаєте, колись мені задали питання, що а хто тобі дав право дозвіл на переклад взагалі, і чиє це замовлення? Ну, я відповідав, що це нічиє не замовлення, і ніхто мені не дав права. Це дав право Всевишній. Якби не було дозволу мені далі йти, ви знаєте, багато робили перекладів, намагалися, але далі другої, третьої, четвертої, п'ятої сур не пішли. От. Я прийшов всі 144, і не один раз, і не два, і не три. Я дуже детально розбирав. Я по-перше, намагався сам себе зрозуміти. Для чого? Як сприйняли цей переклад? Перший переклад, чому в мене там наклад написано 10 примірників, так само 10, я спеціально, і стоїть там 10 примірників, для того, щоб люди сказали мені так чи ні. Я був у муфтіяті, кажу, люди, скажіть, будь ласка. Що сказали? Сказали, добре, ми тобі скажемо, але відповідь я не чую ні по першому, ні по другому, ні по третьому виданню. Зовсім ніякої. В кримському муфтіяті? Так, в кримському. Коли видали? Коли я, 2 роки назад, ні, по-моєму, коли перше видання було, це 11-й рік, в 10-му році було перше, друге, в 11-му було третє видання. Що дав вам цей переклад з точки зору філософії? З точки зору філософії я зрозумів, що я, він дав мені мудрість просто, він дав виваженість, він дав мені зрозуміти саму суть мене як людини. Я все приміряю на себе. Єдине, ви знаєте, там є друга сура, 9-й аят, я для себе так перетлумачив, що себе і Бога не обдуриш. От те, що ти хочеш, задумав зробити, це вже відомо, схаменись людина. І все, це велика релігія, це не тільки релігія, це велика річ. Це мені нагадує, коли ви сказали, що хто вам дав право, історію про видавництво, про друк «Нічайна оттепіль», так? Да, тоді теж ніхто вам не давав права. Ніхто не давав. Я тоді перші книжки робив і писав, сам видав. І мені казали, що ти робиш, ми ж тебе… Кажу, будь ласка, карайте як завгодно, але за що карати? Там про квітки, про природу написано, там не закликів ні до чого. Це радянський час. Радянський час. За що хотіли покарати, що не сподобалося тоді? Не сподобалося, що приватна людина не має права займатися книговидавничою справою. І приватне видавництво не мало права тоді жити. Це був рекорд за радянських часів, коли ця книжка була надрукована, збірник. За 48 годин. Я не йшов на рекорд. Я не йшов, але я знав, що добрі люди в лапках є скрізь, і вони скажуть, що я щось задумав не те. І через це в одній друкарні друкувалася обкладинка, в другій набиралася, а в третій зшивалося повністю. То була точка відліку, коли ви прийшли до видавницької справи? Ні. Точка відліку. Це основна була така точка, така крапка. Така масна. А точка відліку трошечки раніше було, коли вони придивлялися і думали, а він щось там хоче. Нічого не вийде. Це ж видавництво, це 100, 200, 300 чоловік. Про що пишете сьогодні? Сьогодні? Більше читаю, ніж пишу. Більше читаю різних, бо член журі різних фестивалів, доводиться перечитувати масу літератури, так званої, після якої нічого не хочеться писати. До речі, запитання з Фейсбуку, того, що ви сказали. Угу. Цікаво було б дізнатися, поставити його Зарема Хайрєддінова. Цікаво було б дізнатися про проєкт «Ми, діти твої, Україну», як з'явилася ідея, цікаві факти, а головне, чи буде продовження? Було декілька проєктів. Останній проєкт, це мається на увазі пани Марії Фішер-Слиш, яка фінансувала цей проєкт. Ми вичитували ці матеріали, потім готували до друку і видавали окремі видання. Це пошук талантів серед дітей, так? Я розумію, які пишуть. І як пишуть?
Ви знаєте, є дуже цікаві діти, тобто талановиті діти. Є, які ми просто допомагали, щоб вони... Справа не в тому, що вони надрукувалися. Смак до слова самого. І мене цікавило те, що от я був приємно здивований, що от кримсько-татарські діти набагато краще знають українську мову, ніж... Титульна нація. Да? А чому, як ви гадаєте? Чому? В чому а ви знаєте, в чому? Ви знаєте, в бажанні. Просто, я думаю, в бажанні. Колись один час, ми зараз повернемося до цього питання, колись я жив в Польщі, і десь рік я там жив, і щоб купити буханку хліба, чи там хліб, чи їжу, чи ще щось, мені треба було звертатися польською мовою. Я змушений був вчити. Я хотів, я бажав цього. Бо інакше хто я такий? Я ж людина в кінці кінців. І коли от мені кажуть тут, що мова українська складна, коли я бачу, як... у владі люди, які спілкуються щось сказати українською мовою, а це смішно, а це дико, і взагалі, то просто це зовсім інші речі. Я в таких випадках кажу, що людина, мабуть, ну, чи недолуга, чи ще щось. Ну, а от продовження може бути. «Ми діти, твоя Україна». Я дуже хотів би, бо останнє видання, яке у нас було, ми навіть презентація цих видань була в видавництві «Доля», і ми туди закатали навіть відеофільм, як була ця презентація, проходила, і разом з книжкою воно йшло. Навіть так ми робили. І в продовження, на ваш погляд, чи можливо такий конкурс зробити в Криму, кримсько-татарською? Що потрібно для успішної реалізації проєкту? Бажання дяді, які називають себе письменниками, я маю на увазі аксакалів кримських татар. Угу. Якщо вони захочуть, то буде цей конкурс. І немає, тут нічого не треба, це тільки бажання. Це тільки... Грошей не потрібно. Ви знаєте, свій час, років 5 назад, я... Є такий у кримських татар ільхам, да, вдохновення, є таке натхнення, є такий клуб літературний, да, там талановиті молоді люди збиралися і все це. Юнус Кандим започаткував все це. І колись ми з ним домовились, кажу, давай, Юнус, давай будемо робити. От, і ми раз в рік вирішили видавати альманахи. Видавати не тільки альманахи, видавати кращі твори саме кримсько-татарських дітей. Давай, давай. Ну, ви знаєте, по-моєму, 4 чи 5 книжок я видав. От, і кажу, от зібралися на письменницьких зборах, кажу, ну, люди добрі, ну, давайте, допомагайте. Я ж не можу весь час все фінансувати. Ну, немає в мене такої можливості великої. От. І так і залишилося. І так і книжки не виходять, і нічого. А шкода. Хоча Рискомнац на той час, і я не знаю, як зараз, він виділяв і певні суму грошей саме на книжку, на видання книжок. Валерію, ну, література насамперед кому має бути потрібна? Читачеві? Я думаю, що читачеві і тим дітям, які пишуть. Їм треба їх треба якось, ну, показати, що все нормально в тебе. А дійсно так. Юнус працював над цим, працював з дітьми. Все було добре. Ну, не має ж бути ситуація, що чукче не читатель, чукче писатель. Да? Мають, ну, люди мають читати. Да? Як, ну, ми зараз, писати, да, да? Ми маємо. Звичайно. Говорити. Для цього, ви знаєте, можна ж проводити фестивалі, можна проводити невеликі. Я про це. Середовище кримсько-татарське таке, що не читає чи читає, на ваш погляд? Я думаю, що, ви знаєте, загально дуже мало читають. Чому? Дуже мало. Я не сказав би, що це література якась слабенька, да, виходить. Я не сказав би, ми що... не кажемо лише про кримсько-татарську літературу. Ні, про всю. Я не кажу, що просто не читають, планшети теж не беруть в руки зараз. Я не знаю, мало дивляться фільмів. Да? От дивно, хоча і фільми там і не треба, може, їх і дивитися. Ну, дивна річ. От дивна річ така виходить. Я буваю на багатьох письменницьких зборах, люди показують свої книжки і так далі. Уже письменник не читає письменника. Про що, як кажуть, я цю книжку не читав, але я можу про неї щось сказати. Надрукована книга має майбутнє?
не сама. Я не хотів би сказати, що я останній книговидавець в цьому сенсі, але ви знаєте, буде книжка залишиться. Книжка залишиться, книжка але книжка як така. Як така, да. Але книжка буде, скажімо, з диском. Книжка буде дублюватися на електронних носіях. Вона все-таки буде. Я думаю, що да. Як би ми не хотіли, я от у вас зараз от в руках тут, да, оця книжка, скажімо, от така, да, вона зроблена вже на шведському папері, тобто якість інша, вже просто інший рівень іде, да, але я не знаю, яке майбутнє дійсно, мені шкода, що тиражі падають, дійсно, якщо раніше було за тих застойні часи, да, тираж був 15-20 тисяч, це перша книжка поета була, да? То зараз перша книжка, він сам приносить гроші, ну, 100 примірників. А як визначається наклад? Да? От скільки, прикладом, друкується книжка і скільки ви знаєте, примірників наклад треба надрукувати? Як у мене, от в видавництві, як наклад визначається, от приватне видавництво, людина приносить книжку, рукопис. Я просто проглядаю. Мені досить там сторінку прочитати чи строфу поетичну. Дивлюся, вона каже, 500 примірників, чоловік каже, все. Кажу, я умовляю просто. Кажу, у вас зайві гроші є? Немає зайвих, так? Навіщо? Воно буде лежати. Бо ну, я бачу рівень цей сам. І я просто, я пропоную. Якщо людина погоджується, кажу, давайте 100 примірників ми надрукуємо, 100, да? Піде, ви продасте цю книжку, да? Бо друзям треба 50 віддати, да? 50 продасте, захочете, ми ще повторимо. Немає проблем в цьому. Тобто отак визначається. Це я, це моя просто добра воля. А якщо автор наполягає і є таке замовлення, от мені треба 1000, ну немає проблем. Хоча є такий приклад, є, ми вчилися в літературному інституті, Петро Питалєв, ми жили в одній кімнаті, він живе зараз в Херсоні, професійний письменник. Ми щороку десь він романи пише, товстенні такі книжки. Щороку ми видаємо по йому отакий роман 500 примірників. Ви знаєте, і 500 примірників, і уходить. А книжки Януковича б друкували? Ви знаєте, а там немає ж літератури. Ну, були у вас такі випадки, коли приходилося, доводилося переступати через якісь принципи, ніколи, аби ніколи заробити? Ні, ні. Тобто для вас видавницька справа – це не бізнес? Ні. Це, знаєте, це я... Що поганого в тому, щоб видавати Януковича? Питаю. Ні, ну, немає поганого. Але ви знаєте, він до мене не прийде, не прийшов би, звичайно. У них є свої, вони створюють для себе видавництво по відкату цих грошей, да і все. Не більше, не менше. Це схема? Схема, бо до мене вони не прийшли, бо по цій самій причині я не працюю з Рескомнацом і з іншими. Да? Я... Ви знаєте, ну не знаю, як вам сказати от точно, но... А що Рескомнац? Рескомнац? Да. Теж схемний. Це звичайно схемний. Він був все життя схемний. От вони працюють, у них є своє видавництво. І працюйте і надалі, кажу, люди, працюйте. Я не можу видавати. Ви знаєте, свій час, коли фонд Сороса фінансував, да, то наїзди були такі добрі, наїзди дружні, наїзди колег-видавців. Навіщо ти це робиш? Бо я видавав книжки, о, скажімо, от. Оце була така книжка «Леся Українка», це фінансував Сорос, да? Двотомник. Не було там написано, що суперобкладинку, наприклад, не було, щоб папір крейдяний був. Да? Я зробив, мені кажуть, що ти робиш? Кажу, ну мені гроші дозволяють. Він платить гроші, чому? Я маю це, він платить за мою рекламу, я маю це зробити. Я це робив. Хлопці видавали просто, вони видавали на такому газетному папері можна і так далі, бо чим більше зиску залишити і все. Але в кошторис треба було закладати, як на цьому. Так, да, звичайно, і все. Я йому і вдячний. А скільки можна заробляти тоді на видавництві книжок? Добре, ну, якщо по схемах робити це? По схемах? Так. 50 на 50. 50 на 50. Дуже добре. То звичайно. Двічі якщо 300 тисяч чи 400 тисяч даються коштів на рік давалось Рескомнацу, наприклад, ну, 200 йшло на книжки. А без схем заробляється?
Ви знаєте, мені вистачає для того, щоб спокійно, нормально жити, а не на свою пенсію. Це, ви знаєте, хотів би я чи не хотів, все одно є якийсь зиск буде з книжки. От якби я казав ні, нічого, все одно є якийсь, але я не економлю. Людина хоче отак, вона так і видає. Там закладаються видавничі кошти, які офіційно провожу через банки, вони в мене на рахунку є. Ви вже торкнулися ільхаму, натхнення. Де шукаєте його ви? Я її не шукаю. Воно зі мною все життя. Де воно знаходиться? Отут. В серці. Серце. Це моє життя. Це ви ще моє. Це... До того ще полюбляєте фотографувати? Да, це, знаєте, коли дуже втомлююся часом, ну не можна весь час сидіти і читати літературу, і вичитувати щось, і щось правити. Жива людина. Беру камеру, та й пішов собі в садок. От там сідаю, там чекаю на бджілку, чекаю. Так мені приємно, так мені через об'єктив видно все, видно інше життя, видно зовсім оце, що суєта-сует, як кажуть. Да, все це не так. Треба просто дивитися і ближче бути. Ми самі часточка тої природи. Тобто ви вже позбавлені якихось пристрастей, де, і цих речей, натхнення пов'язаного з пристрастями людськими? Ну чому? Ні, якби не було цих пристрастів у мене, я не був би таким, як я є. Все мені притаманно. А ви 15 років лише живете в Криму, так? 15. А до того? До того я жив в Хмельницькій, обласний такий центр є. Ще до того я жив дуже тривалий час, жив в Славута, районний центр. От звідти мене. Але ви за походженням не українець? Не українець. За походженням я татарин. От мама мала польське коріння. От. Так що я... З Поволжя. Це історична батьківщина. Да. І яке ставлення до неї? Чи тягне? Я жодного разу там не був. Коли мені було рік, я просто по світу мене носило і все. І я б не сказав, що я відчуваю себе людиною Всесвіту і так далі. Але ви знаєте, мені дуже добре було і в Індії, де я був, да, і дуже добре на Цейлоні було мені, і дуже добре мені було в Польщі. Але суть в тому, що видно, дійсно я звідси, бо якось я себе так некомфортно там відчував скрізь. Ну, якось не так. Але дружина сміялася, тебе знову треба кудись послати, наприклад, в Польщу. Бо я ще півроку після Польщі цілував руки і її, і там, і всім. А вам ближче західна культура чи східна? Східна. Східна. Чомусь. Ну, так видно, так в крові. Українська культура, вона східна чи західна? Я думаю, східна. Кримсько-татарська точно східна? Звичайно. Тобто і для вас немає різниці, чи бути на Хмельниччині, чи в Криму? Чи щось змінилося за ці 15 років? Ви знаєте, в Криму люди добріше, люди світліше. Да. Я жартую, коли мене запитують, а чому? Кажу, це вплив ландшафту? Ні, кажу, не тільки ландшафт, кажу, а ви знаєте, тут сонця багато. Тут просто вони, люди добрі від сонця, тому що тут. Менш депресивні. Да. В Індії тому, напевно, і щасливі люди, бо там дуже багато сонця. Ну, там не, може, ну не всі там щасливі, звичайно, там є такі... Не по собі я там розмовляв, мені теж було цікаво. От рікша, розмовляю з сином рікши і кажу, о, ти виростеш, ким ти будеш і так далі. Звичайно, рікшою. Да, а він рікшою. Кажу, а чому? Я от чекаю, скоро мій тато помре, і я візьму його візок і буду людей возити. Все. Ну там кастове діло, там зовсім інше. Це страшні речі. Але а Хмельницький, ви знаєте, там як дощ починав іти. От, то він не припинявся. От я перший, як сюди я приїхав, да, і дощ пішов, думаю, ну знову і знову буде. Дивлюсь, через півгодини нема нічого. І ти зрозумів, що це Крим. Тобто не сумуєте за подільськими дощами? Ні. Я сумую, знаєте, от я сумую там. Я знав кожну стежку, там ліс був поруч, річки були. Я дуже сумую за цим. Там гриби були, там були дійсно, от мене. От за цим в мене сум. Але колись я там був, я сказав, не вертайся ніколи, хлопче, де ти колись був. Бо залишив в себе в спогади ті, що були раніше. Бо я побачив вирізані ліси вже, я побачив все, думаю, Боже. А в мене ж таке було гарне тут, от, що я все пам'ятав. Це так...
Так. Це досить конкретне було побажання, не вертайся туди, де був. Це про місця ви маєте на увазі, чи взагалі по життю всього стосується? Це для мене. Я зробив для себе такий висновок. Щодо місць, і щодо людей, і щодо всього? Да. Не повертатися? Не повертатися. І я думаю, що це правильно. І я взагалі відкрита, щира людина. Я можу все про себе розказати, що я відчуваю, що я думаю і так далі. Але не можна людям таким бути. Не можна людям відкриватися, бо люди це використовують проти тебе і все. Я так можу з собою. Я весь час роблю над собою експерименти. Да? Як буцімто я живу так, як буцімто я збираю матеріал, щоб написати щось. От. Тому... Це якби життя на майбутнє постійно направлене? Тобто... Не знаю. Чи доводилося прикутувати любов до книжок донькам? Чи це генетична любов? Ніколи не можна любов нічим прикувати, нічим притягнути. Вона або є, або ні. Або немає, або є. Ви знаєте, читають. Вони читають. Спочатку так читали, не читали, а потім вже як побачили, що тато пише якісь книжки, щось, і бачать схвальний відгук про них, і вони вже гордяться, от і все. А вони намагалися відгуки якісь давати чи критикувати? Вони не критикують, їм все подобається, діти є діти. Не за те, щоб не образити батька, але кажуть, що подобається. Ну, подобається, то подобається. Я сам самокритично ставлюся до себе. У мене колись був один друг, Іван Іов, в Хмельницькому, він людиною року став в Америці в 2000 році, а потім взяв і помер, рано помер. Шкода. От, то ми з ним про це дуже багато розмовляли. І коли він помер, я був на 40 днів у них, а потім я приїхав. Коли він помер, дружина мені каже, пішли до мене, зайдемо до хати. Я зайшов, дивлюся, кімната, і там на стележу стоять книжки. Тобто книжки, а потім рукописи, невидані і все. І вона каже, а що тепер і далі? Я от коли вернувся до себе, додому приїхав в Сімферополь, я взяв, вивернув всі свої архіви, отак на підлозі, подивився і взяв, відібрав. І видав перший том, другий, третій, четвертий, отак от. Те, що я рахую, те, що необхідно видати, решту я викинув. От. Тобто людина за життя має зробити прижиттєве собі книжки, ті, які ти вийдуть книжки, коли ти підеш, да? Але то не будеш, то не так ти, вони вийдуть, не так вони зроблять. Що ваша настільна книга? От те, що ви там читали в молодості, досі там в юності і досі залишається. Книга, яка завжди актуальна. Або кілька книжок, або щось вразило нове з літератури, в літературі. Ви знаєте, до цього часу мені подобається Ліханосов, да? Віктор Ліханосов, Бунін, Едгар По, да? От ті, які в дитинстві мені подобались. Але в дитинстві те, що мені подобалось, наприклад, я зараз спробував перечитати, я в планшет закатав 10 тисяч томів. Я підрахував, щоб мені все прочитати, 200 років треба, думаю, хлопче. Ну, я почав швидко так гортати. От, і те не подобається. Думаю, чим я захоплювався? І те, от, з задоволенням прочитав, наприклад, мемуари Екатерини ІІ. Да? От, мені цікаво було. З задоволенням я прочитав, скажімо, Робінзона Круза другу книжку. Виявляється, я її не читав. Да? Я не читав його енциклопедію про піратів. Да? Дуже цікаві речі є. Те, що колись пройшло повз мене, да? Я намагаюся їх от якось продивитися. А що залишило байдужим от зараз, після того, як ви кажете, чому я захоплювався цим колись? І тепер ви не розумієте цього. Байдужим такі поверхові книжки, от Лімонов, там Едічка, Москва Петушки, там оце все Ерофеєв, оце все, це знаєте. Тобто білітристика, вона тимчасова. Це зовсім не так. От чому, от знову повернемось, мені дуже цікаво, і я от зараз скільки не читаю, що я буду читати, перечитувати і вдумуватися, от Карама, це дійсно, це велика книга. Це не книга, це енциклопедія, це філософія життя. Я б просто всім радив би і казав, от читайте, бо... Біблію читала? Звичайно, читав. Багато схожого, але багато розбіжностей, бо дуже багато переписувалася Біблія, і дуже багато там є таких негарних речей. От.
Чого, скажімо, от в Корані немає? Бо всі вони, всі релігії мирні, по суті, да? Але от як її використовують? За вашими плечима вже скільки років видавницької діяльності? 25. Скільки книг надрукували? На сьогоднішній день 1600 найменувань з загальним накладом близько 4 мільйонів. Найбільше, що наклад мало. Дитяча якась література чи найбільше повники, можливо. Найбільші наклади мали. Ну от, до речі, оця книжка. От у вас вона сьогодні, вчора вийшла. Витоки промислового садівництва. Да. Вона, наклад її 1500. От на сьогоднішній день. Лев Семеренко. На сьогоднішній день. І наша камера, які треба показати. Оця. От оця. Яблука. Так. Да. Не тільки яблуки, груші, тут є кольорові є вклейки. Дуже цікава робота. І на сьогоднішній день це не бюджетне фінансування. 1500 наклад – це великий наклад. Це книжка про те, як займався садівництвом, науковим садівництвом Семеренко. Семеренко. І дуже багато у нього пов'язано було з Кримом. Да? Дуже можливо, багато. Таке резюме зробити про книжку. Що найцікавіше може бути для читача кримського в цій книжці? Можливо, навіть кримсько-татарського. Да, будь-якого, не обов'язково кримсько-татарського. Він просто описує сорти, такі, які у нас в Криму можуть бути, які прижилися, які можуть давати користь велику і на яких можна заробляти. Він так про це і пише. І ціну розказує. Вже відкрила для себе, що тут пишеться, що колись в Парижі довгі роки існував та успішно діяв магазин «Мелітопольська черешня». Я чув, що багато він приділив увагу саме автентичним тутешнім сортам яблук, да, які були в Криму. Можливо, зараз більшість самих кримських татар не пам'ятають, що тут вирощувалося, чи це знайдуть в цій книжці, якби історію свого садівництва. Ви знаєте, можна знайти в будь-якій книжці і промислове плодівництво, яке Петро Васильович Вольвич видавав, да, там так само, там є не тільки там і сорти, і опис, і як садити, як доглядати за ними, і все є. Але, ну і що? Ну, вийшла книжка. Да? Ну, якби людина одна, друга, третя почитали, розказували, показували. Ну, ліньки. Природа так створила людину. Ну, лінуються люди заглядати хоча б книжки, які для них ж і пишуться. А що може змусити людину заглянути врешті-решт в цю книгу? Дар'я Донцова, може. Та ні. Ви знаєте, от дивно таке, але от біда завжди має згуртовувати людей. От згадайте, да, це страшні приклади, але вітчизняна війна, да? От голод, страхи, але люди рятували один одного, да? Люди якось хотіли якось вижити, люди щось намагалися. Дуже за такий короткий проміжок часу збудовані нові міста були, які були знищені, да? Все. Тобто, і я дивлюсь от хроніку, якщо подивитися, думаю, Боже, як люди працювали, як все. Зараз цього зараз немає. Щоб добитися, можна всього добитися. І чесно можна добитися. Але треба працювати і день, і ніч, і день, і ніч. От. Ми не хочемо так. Ну, а що треба зробити, наприклад, щоб стати Джон Роулінг, яка написала казку для дітей і стала мільярдером? Да. У нас це неможливо. Ви візьміть, у нас в Україні немає професійних. Що таке письменник? Ви кажете, письменник професійний. Та письменник професійний, якщо він живе тільки за рахунок своїх творів. У нас ніхто не живе за рахунок своїх творів. От і все. Тобто гонорари? Гонорари зараз не існують, гонорарів. Ні, я... Господі, я навіть щось отримую, якісь гонорари ще. Але дуже, дуже мало, і дуже вони не такі незначні. Я пам'ятаю, в 90-ті роки я отримував гонорари солідні за книжку. Книжка вийшла, я отримую гонорари, я можу півроку не працювати. Чи українська література може претендувати вийти на рівень світової літератури? Якщо шановні тати і мами, які знаходяться у керма письменницьких організацій, не будуть тягнути ковдру і не будуть висувати на якісь премії липових письменників, а піднімати талантів, починаючи з молодих. Є дуже багато молодих, їм треба їх підтримувати. Треба. Якщо це буде, то буде супер. Ви готові підтримувати молодих? Я все життя цим і займаюся.
Це був Валерій Басиров, видавець і письменник, людина, яка вперше переклала Коран українською мовою, який виявився нашим сьогоднішнім несподіваним гостем, якого ми ще зранку навіть не чекали. Який знається на яблуках і готовий підтримувати молодих. Дякую, все нормально. До зустрічі.